Депутати міської ради зібрались на засідання 56-ї чергової сесії. Підозрюваного у вчиненні дорожньо-транспортної пригоди із двома загиблими залишили під вартою. Добрий вечір. В ефірі новини, в студії Олександр Гордієнко. У п'ятницю 20 грудня депутати Миколаївської міської ради зібралися на пленарне засідання 56-ї чергової сесії, яка стартувала ще у вересні. Як зазначив міський голова Олександр Сінкевич, сьогодні до початку сесії пройшло засідання бюджетної комісії міської ради, на якому затвердили перерозподіл коштів бюджету Миколаєва на 2019 рік. Крім цього, мер запропонував депутатському корпусу розглянути кілька сотень земельних питань, які залишаються без рішення вже кілька місяців. На сьогоднішнє засідання прибули і зареєструвалися 39 депутатів і міський голова. Станом на 17-ту сесія триває. Подробиці у наступних випусках. Тримання під вартою без права внесення застави. У Миколаївському апеляційному суді розглядалась апеляція від Віктора Лобанова. Він підозрюється у скоєнні дорожньо-транспортної пригоди, в якій загинули дві людини. Адвокати Ірина Вдовиченко і Микола Письменний звернулись з апеляційною скаргою щодо запобіжного заходу, прийнятого суддею Центрального районного суду Миколаєва. Ірина Вдовиченко говорить, у її підзахисного Віктора Лобанова погіршився стан здоров'я. Підзахисний хворіє на цукровий діабет. Я хочу зазначити, що відповідно до довідки, яку було долучено до матеріалів справи, останнього не було виписано, лікування останнього не було припинено. Як зазначав лікар, конвоїри без виписки останнього помістили його до слідчого ізолятора. На сьогоднішній день мій підзахисник знаходиться у лікарні. Його було доставлено із слідчого ізолятора швидкою допомогою вночі 18 грудня, оскільки його стан був вкрай важкий. Прокурор Владислав Білан говорить, під час обрання запобіжного заходу довідки, надані лікарнею, дозволяли утримувати підозрюваного у слідчому ізоляторі. Згідно з довідками медичного закладу, яка малася на час обрання запобіжного заходу Лобанова у вигляді тримання його під вартою, в довідці було вказано, що він може утримуватись в умовах СІЗО при дотриманні певних умов слідчим ізолятором. Той факт, що він може утримуватись в умовах СІЗО, підтверджується і тим, що Лобанов був поміщений до слідчого ізолятору після медичного огляду адміністрацією слідчого ізолятора. Ірина Вдовиченко просить скасувати рішення Центрального районного суду щодо її підзахисного та винести нову ухвалу – цілодобовий домашній арешт. Після наради суддівська колегія у складі Оксани Куценко, Олени Фаріонової та Наталії Чебанової-Губарєвої прийняли рішення не задовольняти апеляцію захисників. Апеляційний суд постановив апеляційні скарги захисників Драненка, Куценко, Куліша, Довиченка, які діють інтереси підозрюваного Лобанова, залишити без задоволення ухвалу слідчого судді Центрального районного суду міста Миколаїв від 9 грудня 2019 року, якою до підозрюваного Лобанова застосовано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою до 4 лютого 2020 року, залишити без змін. Прокурор та адвокати підозрюваного відмовились від коментарів щодо рішення апеляційного суду. Нагадаємо, 7 грудня відбулася дорожньо-транспортна пригода за участю автомобілів «Лексус» під керуванням 21-річного водія та «Део Ланос», за кермом якого перебував 36-річний таксист. Внаслідок ДТП водій та пасажир «Део Ланос» загинули на місці. Двоє пасажирів іншої автівки зазнали тілесних ушкоджень. За вказаним фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатація транспорту особами, які керують транспортними засобами, якщо вони спричинили загибель кількох осіб, що карається позбавленням волі на строк від 5 до 10 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років. Олександр Грей, Сергій Кропятник, новини на Суспільному, Миколаїв. Новий травмпункт у лікарні швидкої медичної допомоги відкриють до кінця року. Про це журналістам Суспільного розповів головний лікар Олександр Дем'янов. Перша кімната, де опиняється пацієнт після звернення. Тобто звертається він саме сюди. Тут сидить лікар, медсестра, хворий розповідає, що з ним сталося, або швидка завозить його на каталці. Олександр Дем'янов говорить, у старому травмпункті всі пацієнти були в одному маленькому приміщенні та направлялися до однієї операційної.
Відповідно, змішувалися потоки контамінованих ран, інфікованих та чистих ран. Виникаючі ускладнення могли привести до збільшення строку інвалідізації хворого, строку його непрацездатності. У новому травмпункті пацієнтів розділятимуть за типами поранень по різних поверхах. Будівлю у 3 поверхи звели з фундаменту. У ній вже є тепло, власну котельню вже випробовували. Те обладнання та автоматика, яку тут видно, вона забезпечує той комфорт, який повинен бути і для пацієнтів, і для якісної роботи медперсоналу. Поява нового травмпункту у Миколаєві – важлива соціальна подія, говорить начальниця управління охорони здоров'я Миколаївської міської ради Ірина Шамрай. Враховуючи то, в якому стані знаходиться сьогодні травматологічний пункт, єдиний в місті Миколаєві, це заклад цілодобового, куди звертаються пацієнти, то це надсоціально значущі питання. Розмістили травмпункт на місці старої будівлі, в якій розташовувалося кафе та автоклавна. Олександр Дем'янов говорить, за першим проєктом, вартість якого була 8 мільйонів гривень, вигляд нової будівлі усередині відрізнявся від нового проєкту. Що помінялось? Що змінилось? З побілки та фарби, акрилові панелі з медичним напиленням, легко миюче, механічно стійке, вандалостійке. Наливні полімерні підлоги на 2-му та 3-му поверхах. Розсувні сенсорні двері в операційній. Вентиляція, яка перетворилась на клімат-контроль, на 3 поверхи. Все це призвело до того, що травмпункт перетворився на сучасний лікувальний заклад – будівлю. Вартість будівлі нового травмпункту – 19 мільйонів гривень. Ви побачите першу медичну будівлю, збудовану з нуля капітальним будівництвом за останні 20 років в Миколаївській області. В експлуатацію будівлю ведуть на початку 2020 року. Валентина Гурова, новини на Суспільному, Миколаїв. В Миколаївській спеціальній загальноосвітній школі-інтернаті номер 6 відбулись гарнізонні тактико-спеціальні навчання оперативно-рятувальної служби, служби цивільного захисту. Пожалуйста, визов. Школа-інтернат номер 6, Рибне, 95. У нас возгорання на 2-му этажі в актовому залі. За легендою, під час проведення святкових заходів, внаслідок короткого замикання електромережі, на сцені актового залу на 2-му поверсі виникла пожежа. Існувала загроза розповсюдження полум'я на глядацькі місця. Швидке розповсюдження токсичних продуктів горіння коридором та сходовим клітинам. Відрізаними від шляхів евакуації залишились школярі в спальних приміщеннях на 2-му поверсі. До місця почергово направили 4 автоцистерни державних пожежно-рятувальних частин та автомобіль газодимозахисної служби аварійно-рятувального загону спеціального призначення. Під час пошуково-рятувальних робіт ланка газодимозахисників здійснила порятунок умовних постраждалих та передали їх працівникам швидкої медичної допомоги. Одного умовного постраждалого із чисельними травмами евакуйовано за допомогою рятувального комплекту та жорстких ношей. Згідно плану роботи головного управління було проведено тактичні навчання на навчальний заклад, а саме спеціалізовану школу-інтернат номер 6, міста Миколаєва, в якій проходять навчання діти з вадами слуху. Під час проведення навчань було відпрацьовано елементи пошуку та рятування потерпілих з різними травмами та гасіння умовної пожежі. До навчань було залучено пожежно-рятувальні підрозділи міського гарнізону за 2-м номером виклику. А саме залучало 7 одиниць техніки та 35 осіб особового складу. Разом з адміністрацією було відпрацьовано елементи евакуації учнів з навчального закладу та зустріч пожежно-рятувальних підрозділів. Учасники впоралися із поставленими завданнями на оцінку добре. Олександр Гордієнко, новини на Суспільному, Миколаїв. І поки це всі новини, наступний випуск дивіться о 19:00.